сходяться, це є для нас надзвичайно важливо, але, на мій погляд, що все-таки тенденція, яка є на території Полтавської області, поширення вірусу і реєстрація кількості захворівших, вона є сьогодні висока. Ви пам'ятаєте, ми перейшли період, де були майже 1200-1300 за добу, ми дійшли до того, що мали певний період 900, зараз ми спустилися до 700. Це теж є велика кількість, якщо брати ті попередні хвилі, то ми якраз працювали на цих кількості захворівших. Зрозуміло, що знизилась кількість людей, які ми втратили, летальність вона зменшилася, але в мій погляд, що вона залишається високою.